Новий директор КП «Гуртожиток» приступив до своїх обов'язків близько півроку тому. За його словами, йому дістало збиткове підприємство з арештованими рахунками. На сьогодні сума боргу складає 16 мільйонів гривень. На сьогоднішній день борги по Ніколаю Блумеру, по предприятию становляє 8 мільйонів, по водоканалу – 5,5 мільйонів. По налоговой 2 миллиона 700 тысяч гривен. Это три контрагента, которые наложили арест на счета. Крім того, за словами Євгена Павловича, гуртожиток має ще збитки через те, що сплачує комуналку. Річ у тому, що більшість користувачів КП не є прямими абонентами підприємств-постачальників комунальних послуг. Депутатів цікавило те, як дійшло підприємство до такої мільйонної заборгованості. Показати це має динаміка росту боргу за різні роки. В даний момент виділення средств на електричні сіті, компенсацію і встановлення счетчиків, але при цьому ми услышали, що там довги порядка 16 мільйонів. Вопрос интересует, вы как новый руководитель должны были провести аудит предприятия, выяснить причины возникновения таких огромных задолженностей. За них должен кто-то отвечать, то есть должен быть ответственным. Почему эти такие долги у нас предприятий много, но таких как КП «Гуртожиток» практически одно. З такими серйозними проблемами. За словами нинішнього директора гуртожитка, є лише два варіанти виходу з цієї ситуації. Або отримати фінансову допомогу з міського бюджету і погасити заборгованості, або розпустити КП та створити нове підприємство. Втім, навіть за останнім варіантом, на думку Євгена Павловича, проблеми можуть залишитися такі ж самі. Як розповів директор КП, на цей час провели лише інвентаризацію. До повноцінного аудиту справа не дійшла. Втім, депутатів хвилює те, що у керівника гуртожитка немає стратегії підприємства та бачення майбутнього розвитку. Аудит завжди проводиться незалежною компанією, тому вона повинна бути заключена з відповідною сторонньою організацією. Але учитывая кінець року, о том, що у нас осталось, по суті, 3 тижні. Аудит обычно проходить в течение 2-3 місяців. Однозначно, виконувати ці роботи до кінця року у нас наверняка не вийде. Тому видали гроші гуртожитку, ми теж технічно не встигнемо провести, тому що це не уставний фонд. Он так же само должен зачитаться за выполненные работы до конца года. Депутати вирішили розглянути варіанти виходу з складної ситуації на наступному засіданні постійної комісії. Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, МСН.